Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». На вулиці посеред білого дня зарізали чоловіка. Трагічні події розгорнулись на вулиці Небесної Сотні. Там, поблизу річки Устя, розпиваючи алкоголь, відпочивали троє чоловіків та жінка. Згодом до них підійшов 47-річний квасилівчанин, з яким в них і виник конфлікт. Далі сварка переросла у бійку, у ході якої 47-річний зловмисник наніс кілька ударів ножем в тулуб 30-річному потерпілому. Після цього ще один удар іншому 30-річному чоловікові, а 25-річна подруга потерпілих підняла ніж, котрий викинув нападник, та тричі вдарила ним 32-річного товариша зловмисника. 30-річний рівнянин помер у кареті швидкої медичної допомоги. Двох інших доставили у реанімаційне відділення Рівненської міської лікарні. Зловмисника затримали бійці роти особливого призначення в районі залізничного вокзалу. Чоловіка затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Також за вчинення важких тілесних ушкоджень вирішується питання про оголошення підозри жінці. До нас звернулося двоє громадян, чоловік і жінка, і повідомили суть конфлікту, який відбувся. І сказали, що невідомі, які нанесли ТУ їхнім знайомим, які знаходились у кареті швидкої допомоги, пішли в сторону ЖД вокзалу. Після цього ми даних громадян посадили до нас службовий автомобіль і почали обслідувати з ними територію. Вчора зранку на перехресті вулиць Проспекту Миру та Набережної не розминулись легкові автомобілі «Лада» та «Рено». Наслідок аварії – два потрощених автомобіля. А жінку водія з «Рено» забрала карета швидкої медичної допомоги. Також на місце дорожньо-транспортної пригоди було направлено чергове відділення бійців першої державної пожежно-рятувальної частини та оперативно-координаційний центр обласного управління ДСНС. По прибуттю на місце виклику рятувальниками було встановлено, що з-під капоту «Рено» йде дим, що свідчило про коротке замикання у двигуні. Також з-під машини на проїжджу частину дороги вилилися паливомастильні матеріали. Тому, щоб запобігти можливому загоранню, вогнеборці від'єднали клеми від акумулятора та змили паливо з дороги. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди постраждала жінка-водій з Рено. Її каретою швидкої медичної допомоги було доставлено до лікувального закладу. На місці пригоди працювали патрульні поліцейські, що забезпечували охорону місця пригоди та регулювали рух автотранспорту. Збив та втік. Смертельне ДТП сталося вчора вночі у селі Іванчі. Унаслідок наїзду автомобіля 75-річний місцевий житель від отриманих травм помер. Правоохоронців про знайдене тіло чоловіка повідомили медики. А ось водій з місця скоєння дорожньо-транспортної пригоди зник. Нині його розшукує поліція. До поліції про виявлення нагод на дорозі мертвого чоловіка повідомили зі станції швидкої медичної допомоги. Слідчо-оперативна група, яка виїхала на місце події під час поверхневого огляду тіла, виявила тілесні ушкодження, характерні для ДТП. Винуватець пригоди втік. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого, розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. 78 патронів різного калібру та саморобний пістолет вилучили правоохоронці у трьох жителів Рівненщини в Гощанському та Корицькому районах, а також у місті Дубно. Слідчі усе вилучене направили до Рівненського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС для проведення експертизи, за результатами якої буде прийнято відповідне процесуальне рішення. 6 серпня у Рівному ввечері на перехресті вулиць Чорновола, Карнаухова, Басівкуцька сталася аварія за участі двох автомобілів. Серед постраждалих – діти. Слідчі Рівненського відділу поліції на місці події встановили, що водій автомобіля «Рено Меган», 37-річний рівнянин, здійснюючи маневр повороту ліворуч, не надав переваги у русі автомобілю «Пежо Експерт». У результаті зіткнення постраждали пасажири мікроавтобуса. Трьохрічний хлопчик отримав перелом ключиці, закриту черепно-мозкову травму і був госпіталізований у Рівненську обласну дитячу лікарню. Семимісячне немовля госпіталізували у нейрохірургію Рівненської міської лікарні із забоєм тім'яної кістки. 30-річну жінку при надії госпіталізували у гінекологічне відділення пологового будинку. Двоє жінок 55 та 23 років отримали закриті черепно-мозкові травми, численні садна тіла. Аналогічні травми отримали двоє чоловіків 26 та 32 років. Водії транспортних засобів не постраждали.
У поліції розпочали досудове розслідування за фактом порушення правил дорожнього руху, що призвело до травмування осіб. Слідчі перевірятимуть, чи були водії тверезими та хто винен у цій трагедії. Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.